Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Бізнес-файл». Продовжуємо лікнеп з економічних питань. У цьому випуску говоримо на такі актуальні теми. Черговий транш МВФ. Скільки дадуть Україні? Аудит пенсій. Кому перерахують, а кому ні? Ринок нерухомості. Продаж квартир зріс. Чому Україна найбідніша у Європі? Володієте землею та квадратними метрами? Платіть. Скільки і за що у рубриці «Економічний словник». 1,5–2 мільярда доларів США у таких межах до кінця 2018 року Україна може отримати транш від Міжнародного валютного фонду. Принаймні, це припускають у Національному банку. На брифінгу «Укрінформ» перший заступник голови Нацбанку Катерина Рожкова зазначила, що головною умовою для отримання цих коштів є прийняття Україною бюджету на 2019 рік. З боку головної фінансової установи країни будуть внесені зміни у певні нормативні документи. Тому, каже Катерина Рожкова, якщо наші парламентарії готові будуть вчасно проголосувати за бюджет і бюджетні показники залишаться в рамках контрольних параметрів, то ми встигнемо. Іде мова про отримання траншу МВФ цього року. Нагадаємо, Кабмін на засіданні 19 жовтня ухвалив рішення з 1 листопада 2018 року підвищити ціни на газ для населення на 23,5%, аби Україна могла отримати кредит МВФ. Після цього рішення МВФ оприлюднив заяву досягнення угоди про нову 14-місячну програму підтримки економічної політики «Стендбай», яка замінить програму розширеного фінансування, що завершується у березні 2019 року. Варто додати, програма співпраці з кредитором передбачає доведення ціни на газ до ринкової, а це означає, що вирости ціна повинна ще на 40%. За даними джерел економічної правди, Міжнародний валютний фонд очікує на чергове підвищення ціни навесні 2019 року на 15%, решта – восени 2019-го. Яким буде крок підвищення, залежатиме від ситуації на світових сировинних ринках. Крім того, передбачається і підвищення тарифів на теплопостачання. Пенсії перерахувати. Таке доручення від прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана отримав новопризначений керівник пенсійного фонду Євген Капінос. Інтерфакс Україна повідомляє, що аудит має на меті два найважливіших завдання. Пенсійний фонд повинен бути підготовлений до того, щоб з 1 січня 2019 року в черговий раз підвищити пенсії військовим пенсіонерам. А також підготуватися до того, щоб з 1 березня 2019 року провести перший в історії України масовий перерахунок пенсій всіх інших категорій пенсіонерів. Проте стратегічним для пенсійного фонду залишається завдання щодо детінізації заробітних плат, підкреслив глава уряду. Нагадаємо, у проєкті державного бюджету на 2019 рік передбачено кошти для заробітних плат і пенсій у розмірі 166,5 мільярдів гривень, а це на понад 27 мільярдів гривень більше, ніж у 2018-му. У Міністерстві фінансів вважають, що виділених грошей достатньо, зокрема з урахуванням індексації розміру пенсій з 1 березня 2019 року, підвищення пенсій військовослужбовцям, зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати на 12%, а також індексації зарплат бюджетним працівникам на рівні 9,4% порівняно з 2018 роком. Квартири популярні. В Україні зросли продажі помешкань у багатоповерхівках. Згідно з даними щоквартального звіту Міністерства юстиції щодо кількості угод з нерухомим майном, як передає Ліганет, у третьому кварталі 2018 року в Україні нотаріуси уклали на 10% більше угод з нерухомістю, ніж за аналогічний період минулого року. Так, за липень, серпень та вересень державні нотаріуси оформили понад 14 тисяч договорів з нерухомістю. Приватні – майже 167 тисяч угод. Більшість з них – договори купівлі-продажу квартир. Загалом, за підсумками третього кварталу 2018 року, продажі житла на первинному ринку виросли майже на 25%. І це при тому, що будівельні компанії підвищили ціни на квартири в новобудовах на 5% і планують підвищити ще на 10% до кінця року. Найбільш популярні – одно- та двокімнатні квартири. Партнер «Інкогоум» Богдан Сиротюк визначив, що середня ціна за однокімнатну квартиру, введеному в експлуатацію панельному будинку, становить близько 21 тисячі гривень за квадратний метр, а на стадії будівництва – від 14
тисяч гривень за метр квадратний. Також Богдан Сиротюк припустив, що через нестабільність національної валюти вартість житла в гривневому еквіваленті може зрости. Адже якщо гривня впаде до 30 гривень за долар, ймовірно, забудовники переглянуть діючі ціни на квадратний метр. Варто сподіватися, інфляція не сягне такого рівня. Україна – найбідніша країна Європи. Згідно з даними останнього звіту МВФ, за показником ВВП на душу населення, Україну обійшла лише Молдова. Крім того, Україна отримала останнє місце серед країн, де офіційні зарплати найменші. Чому такі працелюбні українці так бідно живуть на родючій та багатій землі – дивіться у сюжеті. Володимир Компанієць, економіст, керуючий приватним інвестиційним фондом на фондовому ринку США, на своїй сторінці у Фейсбук відмітив: Молдова займає 133 місце у світі з майже 2695 доларів ВВП на душу населення, а Україна – 134 місце у світі з 2656 доларів ВВП на душу населення. Також Україна – лідер, щоправда, з кінця, за офіційними зарплатами. Так, у другому кварталі 2018 року у Молдові заробітна плата становила майже 376 доларів, а це 6370 леїв, а в Україні 325,5 доларів, це 8529 гривень. Таких людей, як на Закарпатті, трудолюбивих не є нігде. У світі таких не є, як наші люди. Чого? Що маємо, то маємо. Щось ми убрали, то маємо. І то укорінити зло дуже тяжко. Я такі надії покладаю на молодь. Мені обідно, що лишаємо після себе. Я пенсіонерка, та як не мої діти, та я не маю на лікарство. 40-43 роки я проробила. Тому що у нас нема нормальної влади, яка би руководила цими всіма питаннями. Тому що наші люди ходять у другі країни на заробітки. Із-за того, що в нас нема тих ресурсів. Бо у нас депутати багаті. Крадуть, беруть, їх не наказують. А люди бідні, дійсно. Де бабушки, там нет, откуда взяти. Вон, этот інвалід, старий склеротик. Я одна і кручуся, як білка. Що хочете? Життя тяжелое. Тоді було 10 рублів, принесли дві сумки. Тепер невозможно. За 100 рублів не йдіть на базар. Яблука купити. То все залежить від нашого правительства, я так думаю. Лише від них, як люди живуть, то залежить від наших верхів. Одним словом, пересічні громадяни кажуть, життя стає дедалі нестерпнішим. Є така неприглядна пословиця, чому ми бідні, тому що ми дурні, а чому дурні, тому що ми бідні. Я би не хотів зупинятися, тому що у нас дуже талановитий народ. Ми маємо прекрасні таланти щодо відкриттів. Ми маємо таланти у фінансовій сфері, ми маємо таланти у кібернетиці, у будівництві літаків і так далі. На жаль, сьогодні, на сьогоднішній день, ми не використовуємо свої трудові ресурси. Справді, відтік мізків, тобто виїзд за кордон найкращих представників своїх професій за браком гідних умов та оплати їх праці – проблема номер один для України. Представники бізнесу вже відчувають кадровий голод, який буде посилюватися, адже передумов для зворотнього процесу наразі в країні не створено. Крім трудових ресурсів, ми маємо розуміти, що ми дуже багаті на корисні копалини, ми дуже багаті на саме розташування нашої країни. Ми в центрі Європи, де ми маємо вихід і в море, ми маємо гори, ми маємо все для того, щоб ми жили достойно і багато. На жаль, цим всіма благами користуються наші олігархи. Законодавча база України визнана однією з кращих у світі, проте питання реалізації та дотримання прав і свобод в нашій державі проблематичне. Якщо б закони діяли для всіх одинаково, то ми б могли говорити щось щодо збагачення наших простих людей. Ще одна проблема української спільноти – це корупція, прояви якої бачимо у різних сферах нашого життя. Сьогодні корупція зробила все можливе і неможливе, щоб певна частка нашого народу була дуже багата, а понад 85% була на межі бідності.
я не десь біля 50% у нас людей це на межі бідності, тобто заробляють суто на комунальні послуги і на частку харчування. Корупція, яка сьогодні діє на у нашій державі, це поглинає все позитивне, що робиться нашими людьми. Як наслідок, тінізація доходів, у результаті чого чималі кошти не надходять до державного бюджету. Краще використовувати ті кошти для власних потреб, чим платити тим людям офіційно і з цього сплачувати як податки, так і відрахування, які надходять до державного бюджету і місцеві бюджети. Дуже багато людей, які отримують заробітні плати офіційно по мінімалці, а іншу частину – це в конвертах. І це все, це вся тінізація доходів наших мешканців дає збіднення нашого народу. Чому? Тому що якщо б ми виконували ті закони, які діють в нашій державі, то вийшовши з тіньових доходів, то ми б могли понад 50 мільярдів доларів отримувати щорічно до казни нашої держави. Тобто ми бачимо, що боротьба із тіньовою економікою сьогодні стоїть на першому місці. Наразі дієвої схеми вирішення цих проблем в Україні не запроваджено. Реформи на практиці не дають позитивного результату. Одним словом, допоки змін на краще не відбулося, фактична чисельність населення в державі вже зменшилася майже вдвічі. А ті, хто залишився і не відноситься до олігархів, просто втомилися та зневірилися, адже не бачать перспектив. Наш народ достойний того, щоб краще жити. Чому? Тому що ми завжди захищаємо свою незалежність. Ми завжди хочемо бути вільними, ми хочемо бути заміжніми, і ми маємо на це право. Якщо ви власник земельної ділянки, доведеться платити. Згідно чинного законодавства країни, плата за землю залежить від її категорії. Якщо це земельна ділянка за межами села чи міста і має призначення сільськогосподарське угіддя, тоді ставка оподаткування від 0,3 до 1%. Сільська, селищна, міська рада встановлює або 0,3, або 0,5, але не більше 1%. До мене приходить і каже, а чому в тій сільській раді податок більший чи менший, а в нас більший? Та тому що це право сільської міської ради. Є. Далі землі не сільськогосподарського призначення, тут у нас в місті. Ставка оподаткування до 3, нижньої межі немає, до 3, до. Чому до 3? Бо може бути 0,4, може бути 0,1, може бути цілих 3% від вартості, називається нормативно-грошова оцінка землі. Володієте квадратними метрами, зобов'язані платити податок на нерухомість. Нюанси роз'яснить фахівець. Почнемо з квартири. База оподаткування – загальна площа квадратних метрів. Це і лоджія, це і складовочка, це і коридорчик – це загальна площа. Так от, із цієї загальної площі виключається пільга в розмірі 60 квадратних метрів. Якщо в мене загальна площа квартири 70, пільга 60, я плачу за 10 квадратних метрів. За якою ставкою, за якою сумою? Значить, кожного квадратного метра до 1,5% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня податкового року. В цьому році, наприклад, це 3,723 мінімальна зарплата, помножимо на 1,5, поділимо на 100, це коло трошки більше 50 гривень за 1 квадратний метр. За 10 квадратів це 550 гривень на рік. Ну, як правило, на 1,5 встановлюю ставку 0,1, 0,2. 1% міська, сільська, селищна рада і тут може встановити ставку максимальну до 1,5 від мінімальної заробітної плати, а вона встановить ставочку меншу. Для власників будинків загальна площа, яка підлягає оподаткуванню, буде іншою. Кількість загальної площі будинку зменшується на 120 квадратних метрів. Будинок має 250,
мінус 120, оподатковуємо 130. За тією ж ставкою 1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. Так, якщо я маю і будинок, і квартиру, то я зменшую на 60 і на 120 разом, на 180. У мене є квартира, колись не продала, дітям лишила, збудувала будинок. Я додаю загальну площу і зменшую на 180. Варто додати, до 1 липня щорічно фізичним особам, власникам земельної ділянки та нерухомості, представники фіскальної служби мають вручити податкове повідомлення рішення, де вираховано суму податку. Це повідомлення рішення має бути вручене особисто під розписку або заказним листом через пошту. Якщо цього нема, така фізична особа не несе відповідальності. Нараховувати штрафні санкції, пеню, штрафи не можна. Тобто завжди можна доказати, що мені не вручили, я не отримав, я не плачу. Рекомендується піти в податкову і сказати, я чомусь вже другий рік або цей рік не отримала. Будьте добрі, напишу заяву, принесу документи права власності і мені нарахують платіжне повідомлення. Рішення вручать, і я ці протягом 60 днів маю заплатити. До 1 липня вручити 60 днів дається на сплату. Це була остання інформація, з якою ми хотіли поділитися з вами у цьому випуску. Проте за тиждень ви дізнаєтесь про таке. Інфляція в Україні. Прогнози на 2019 рік. Аграрна галузь потребує підтримки. Банківські афери. Чому не розкривають злочини у банківській сфері? Маєте автівку? Платіть транспортний податок. Скільки? Розкажемо у рубриці «Економічний словник». Відповісти на ваші питання зможемо, якщо ви їх надішлете нам на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані. Залишайтеся з нами, будьте фінансово грамотними, аби жити достойно у своїй країні. Побачимося у наступних ефірах, як завжди, за тиждень о цій порі.